Доброго вечора. В студії працює Каріна Риган. В ефірі програма «Час». Сьогодні у випуску поговоримо про таке. Засідання президії, вивчені питання та результати. Прес-тур з головою ОДА, питання доріг. Судові розгляди допитали обвинуваченого. Продуктовий кошик, ціни на крупи та олію. Упродовж доби 23 вересня бойовики 24 рази порушили режим припинення вогню, у результаті чого двоє українських військовослужбовців отримали поранення. Обстріли зафіксували в районі Богданівки, поблизу Новотроїцького, Водяного, Пищевика, Гнутового. Від початку поточної доби збройні формування Російської Федерації та її найманці два рази порушили режим припинення вогню поблизу Красногорівки та Травневого. Засідання президії провів 23 вересня голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс в Ужгороді. Говорили про формування ОТГ, затвердження перспективного плану, а також реорганізації медзакладів згідно медичної реформи. Детальніше про результати президії у наступному сюжеті. В результаті кількагодинної роботи президія Закарпатської обласної ради узгодила пропозиції порядку денного пленарного засідання 16-ї сесії обласної ради, яка відбудеться вже 26 вересня. Основне з питань, які розглядали, схвалення перспективного плану формування території громад краю, до обговорення якого долучили представників всіх рад Ужгородщини та Свалявщини. База взята 54 громади, і після того будемо розглядати всі пропозиції депутатського корпусу для того, щоб знайти максимальний консенсус у прийнятті цього плану. Ми плануємо провести ще фінальну нараду голів фракцій і при голові Закарпатської обласної державної адміністрації в середу і вийти з максимальним консенсусом на прийняття плану. Приймати рішення лише за двома принципами. Перше – це бажання людей, а друге – це спроможність. Розумію, національність Закарпаття, це все треба враховувати. І це надзвичайно така, скажімо, річ, яку ні в якому разі не можна зараз перетягувати на одну чи на другу політичну сторону. Ні в якому разі. Треба особисто приймати рішення в тому, щоб це розв'язати все. І максимально людей заспокоїти, і максимально дати їм можливість розвиватися і жити в комфортних громадах. Реорганізація медзакладів обласного підпорядкування шляхом перетворення їх на комунальні некомерційні підприємства згідно з медичною реформою – ще одне болюче питання. Депутати облради не задоволені ходом реформи в Закарпатті. Вже півтори роки, як керівники медустанов гальмують процес. Наразі лише 14% закладів охорони здоров'я в області реорганізовані в комунальні. Вони почали говорити про свої посади. Це абсолютно не конструктивна позиція, тим більше, що депутатський корпус взагалі не розглядав питання всіх звільняти, так як вони собі придумали цю позицію. Це говорить про те, що весь третій рівень – це обласні заклади, це обласна лікарня, обласна дитяча лікарня, обласний кардіодиспансер, онкологія і фтизіатрія. Вони залишаться без фінансування із державного бюджету. Підняли питання розвитку міжнародного аеропорту Ужгород, зокрема, перспективи міжнародних авіарейсів для початку у сусідні країни, Угорщину та Словаччину. Заслухали директора аеропорту, який бачить розвиток аеропорту і потребу коштів, це величезна сума, 350 мільйонів, але він то бачить як конкурентна спроможність нашого аеропорту з іншими литовищами. Дати 350 мільйонів з обласного бюджету – це неможливо, тому що ми зупинимо всі інші програми і фінансування взагалі в нас такого немає. Але логіка в тому, що говорить директор аеропорту, є. Він говорить про те, що нам потрібно збільшити паркінг для літаків. Це необхідно для того, щоб залучити деякі рейси. Також затвердили низку питань життєдіяльності комунальних установ обласної ради, надання дозволів на використання надр, затвердження зон санітарної забудови великих компаній, подали проекти рішень щодо транскордонного співробітництва, фінансових програм, зокрема обласного бюджету, щодо оздоровлення та відпочинку дітей, посилення соцзахисту громадян. Михайло Рівіс каже, сесія нудною не буде точно. Україна та Словаччина домовилися пришвидшити підготовчі процедури для підписання угоди, яка б відновила повноцінну роботу аеропорту Ужгород. Про це йшлося під час зустрічі міністра інфраструктури України Владислава Криклія з послом Словаччини в Україні Мариком Шафіном. Злітна смуга Ужгородського литовища закінчується на кордоні із Словаччиною. Літаки злітають і заходять на посадку через повітряний простір Словаччини. Для повноцінної роботи аеропорту Ужгород необхідно укласти міжурядову угоду між Україною та Словацькою Республікою.
Угода має визначити умови використання визначеної частини повітряного простору Словаччини у зв'язку з наданням послуг щодо обслуговування повітряного руху, визначеним українським провайдером аеронавігаційних послуг у міжнародному аеропорту Ужгород, розповіли у Мінінфраструктури. Криклі запропонував, щоб положення цієї угоди тимчасово застосувались ще до її повноцінного підписання, і літаки, які використовують аеропорт Ужгорода, могли користуватися повітряним простором Словаччини. Для збільшення своїх повноважень, підвищення рівня життя та якості послуг дедалі більше українських міст, сіл та селищ утворюють об'єднані територіальні громади. Закарпаття не виняток. Про створення чергової ОТГ на Тячівщині дізнавалися наші журналісти. Щоб створити сильну громаду з достатньою економічною активністю на власній території з ініціативними працьовитими людьми, що забезпечуватиме гідний рівень життя, населення обере пріоритети в розвитку і фінансуватиме освіту, охорону правопорядку, медицину, дороги та інші напрямки, голови трьох населених пунктів Руської Мокрої, Лопухова, Ущорної і Тятівського району зініціювали створення ОТГ. Так, є рішення, у нас є позитивний висновок, щоб об'єдналися три населені пункти – це Руська Мокра, Лопухів і з центром селища Ущорне. Є позитивний висновок. На даний час поки раз треба, щоб рішення ми прийняли на вибори на СВК, але раз так все в воздусі висить. Але на другий рік буде примусове, значить будемо об'єднуватися Ущорнянську, Кущ, Лопухово, Руська Мокра з центром Ущорні. Як каже голова Ущорнянської селищної ради Петро Костяк, вирішили об'єднатися за взаємною згодою. Адміністративним центром за географічним розташуванням має стати Ущорна. Наприклад, у Лопуховому більше населення є, що у Мокрій є 2000 населення, там 4, у мене 1500. Але географічно, просто географічне розташування центру Ущорній. І зато прийнято рішення зробити центр Ущорній. Наступним і дуже важливим кроком будуть вибори голови майбутньої ОТГ. Так, закон прийнято на вибори. Всі бажаючі, хто бажає, будь ласка, на вибори, кому дозволяє закон, здоров'я. Ну і, як це каже, якась ініціатива, що робити, щось зробити, якийсь за собою зробити історію, слід. Головними цілями та перспективним планом роботи в об'єднаних громадах поділився Петро Костяк. Ну, є плюси, є мінуси в об'єднаних громадах. Треба мало поміняти там і закони, щоб більше, зараз на даний час є права, там, да, у об'єднаних громад, які вже об'єдналися, у них є права. Але все залежить від того підприємства, які там розташовані, чи будуть ті податки, чи буде спроможна та громада содержувати ту громаду. Тому що багато шкіл є, садочку, лікарню, от лікарню треба багато розвинути, так, щоб було там доступні ліки і все, щоб... Одна з ключових проблем, з якою можуть зіштовхнутися у громаді, це нестача кадрів. Я думаю, що дуже велика проблема буде в кадрах. Щоб создавати ті відділи, там лікарі хороші, вчителі, треба буде хороших кадрів, особливо на такі відділи, там, які там вже треба буде створити для громади, для потреб людей. Наразі в Тячівському районі дві діючі об'єднані територіальні громади – Тячівська і Вільховецька, утворені ще 2015 року, які є одними з найуспішніших. Є тут і 7 перспективних громад з центрами в Тересві, Буштині, Солотвині, Дубовому, Нересниці, Углі та Ущорні. Про це нам розповіли в Центрі розвитку місцевого самоврядування. Цими днями голова Закарпатської ОДА особисто вирішив проінспектувати виконання ремонтних робіт дорожнього покриття на Мукачівщині. Окрім районного центру, відвідав село Лохово та Лісарню. Чи задоволений керівник області станом виконаних робіт – дивіться у сюжеті далі. На Мукачівщині у селі Лохово дорогу капітально не ремонтували кілька десятків років. Голова населеного пункту каже, що село дотаційне і необхідних грошей з власного бюджету виділити були неспроможні. Грошей у нас немає нічого, ми дотаційна сільська рада, нам навіть на зарплату, щоб ми отримали вчасно, нам дає райдержадміністрація дотацію, щоб ми отримали вчасно гроші на зарплату. Тим не менше, цьогоріч гроші на ремонт надійшли з обласного бюджету. Доцільності робити тут ямковий не було. Дорожнє покриття перебувало у жахливому стані. Тут запланований поточний ремонт, поточний середній. За результатами торгів виграла фірма ПБС. Кошти, які виділені на сьогоднішній час, на цей рік, це сума 4 мільйони гривень. За дані кошти буде проведено кілометр 56 суцільного асфальтобетону. Згідно проєкту, передбачає ямковий ремонт, вирівнюючий слой 2 см, а також верхній слой 4 см. І ще плюс є кілометр 900 ямкового ремонту. Це від звідси до, ну, практично до Іванівців. Роботи розпочали 16 вересня. За цей час вже вдалося зробити чимало. Зробили, почали ямковий ремонт на участку, де був суцільний асфальтобетон. Ямкою ремонт, ремонт обочин і
пройшлося вже 540 метрів вирівнюючого шару 2-сантиметрового і суцільного шару 500 метрів. Сьогодні робимо другий 540 метрів вирівнюючого шару. Як проходять ремонтні роботи і чи впоралися виконавці з поставленим завданням, з'ясовував голова ОДА. Скільки ви даєте гарантії на цю дорогу? Там я в договорі, я виконроб, я тим не договорю. Скільки у нас? Від 5 років. От 5 до 10 років, так чи ні? Люди мають знати, скільки ви даєте гарантії на цю дорогу. Бо ми кожен 2-3 роки це робити не можемо. Дуже великі кошти. Скільки коштує кілометр такої дороги? 4 мільйони. Виконаними роботами в Лохові Ігор Бондаренко залишився задоволений. Побачили, що дійсно наші кошти на вітер не брошені. Наступним об'єктом, який проінспектував керівник облдержадміністрації, стала багатостраждальна Прящівська об'їзна. При ремонті цієї дороги врахували її експлуатацію вантажівками. Дана ділянка дороги кілометр 700 коштує, згідно укладеної угоди, 23 мільйона 849 тисяч. Чому так дорого? Тому що це дорога, згідно проєкту, передбачає 20 сантиметрів ресайклінга, це усилення основи, потім 6 сантиметрів вирівнюючого слою, і це все має накриватися 5 сантиметрів основного слою асфальтобетону. Дана така конструкція може витримати більше 40 тонн. Однак роботи тут ще не завершені, та й навряд чи вдасться це зробити до кінця цього року. Щоб доробити цю ділянку до кольця, вирівнюючу ділянку, вирівнюючу, нам ще потрібно 8 мільйонів. А скажіть, будь ласка, а ми другий слой не будемо накладувати цьому році? Цей рік вже не покладемо. Він до другого простоїть, але на другий простоїть це асфальт. Нормально простоїть? Він не є крупнозарисний, він не пористий. Він... Скільки тут сантиметрів зараз? 6. І витримає. Ну, я задоволений роботою, яку зробила фірма «Технобудцентр». Я скажу так, качество мені подобається. Це тільки перший шар, да? Я думаю, що другий ми в наступному році, коли ви маєте бажання це зробити? При першій можливості. При першій можливості. Добре, можливість ми знайдемо, я думаю, десь весні. Додамо, що голова ОДА доручив директору комунального підприємства «Будкомплектторг» проконтролювати й виконання робіт біля переїзду, де дуже великі перепади асфальту. Внаслідок постійних накладень додаткових шарів і чимало водіїв нарікають на пошкодження автівок саме на цій ділянці автошляху. Іван Іванович, ми маємо це зробити і це обов'язково. Добре? Якщо там потрібно деякі кошти, то нам треба їх знайти і відпрацювати. Зробимо обов'язково, бо я за цей перепад вже казав, Іван Іванович. Наступним об'єктом, який проінспектував Ігор Бондаренко, стала дорога до лісарні. Ми також вже неодноразово розповідали про її плачевний стан. Ситуація тут покращилася лише частково і лише на певних ділянках. Однак тут з'ясувалося, що підрядна організація дуже легковажно поставилася до своїх обов'язків і не дотрималася стандартів виконання ямкового ремонту. То, що ми бачимо зараз, це недотримання технології ямковості, іде досить суттєве збільшення асфальтобетону. Тобто по технології дана ямковість має бути з основним слоєм асфальтобетону, який залишився. Тобто відповідно полотна. Тут ми бачимо 3, місцями 2 сантиметра перерозходу. Підрядник приносить акти виконаних робіт. Ми з ним йдемо, перед тим як підписувати акти виконаних робіт, ми з ним проміряємо всі параметри дороги. Горе-підрядник так щедро латав деякі ями, що на чималий відрізок дороги просто не вистачило асфальту. А між іншим, на ці роботи було виділено 1,5 мільйона гривень. Наші люди доручили свої кошти, як люди, які дійсно платять в бюджет кошти. Да? Ми поповняємо бюджет, це дуже тяжко, а хтось от так от використовує ці кошти. Тому, правильно було сказано, це контора. А ми маємо працювати з фірмами, які роблять це качественно. Наразі буде створена комісія, яка проведе обстеження і визначить, за які роботи підрядній організації буде перераховано кошти, а що залишиться без оплати. І насамкінець голова ОДА запевнив, що такі обстеження доріг стануть традиційними, і платники податків знатимуть, на що спрямовують їхні кошти.
Президент Володимир Зеленський підписав ухвалений Верховною Радою закон про режим спільного транзиту та запровадження національної електронної транзитної системи. Законопроект розроблений на виконання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Документ запроваджує в українському законодавстві положення Конвенції про процедуру спільного транзиту. На сьогодні Конвенція про процедуру спільного транзиту об'єднує 35 країн Європейського регіону. Приєднання до Конвенції дозволить Україні запровадити обмін митною інформацією із 35 країнами у режимі реального часу, отримувати інформацію для переміщення товарів транзитом, запровадити спеціальні транзитні спрощення, використовувати єдину митну декларацію для переміщення товарів від країни відправлення до країни призначення через треті країни за єдиними правилами. У Мінфіні зауважили, що на ухваленні закону робота над приєднанням до Конвенції про процедуру спільного транзиту не завершується. Процедура приєднання є нестандартною для країн-претендентів. Спершу претендент має запровадити і використовувати на своїй території положення цієї конвенції і відповідний IT-продукт не менше одного року. Лише після цього Україна зможе отримати офіційне запрошення приєднатися до конвенції. В Ужгороді оголосили підозру підприємцю і директору школи, які нагріли 300 тисяч на партах. У прокуратурі Закарпаття розповідають, правоохоронці встановили, що підприємець мав постачати парти у школу згідно договору, але на кінець його дії парти той так і не надав. Разом з тим, виконуючи обов'язки директора школи підписала документи, які підтверджували отримання навчальним закладом комплектів шкільних меблів. Таким чином, вони відмили 300 тисяч гривень, це підтвердив експерт. Отримані кошти підприємець легалізував, перерахувавши їх на власну картку, а вже відтак конвертувавши у готівку, пише прокуратура. Відкрито провадження за частиною 1 статті 366 та частина 4 стаття 191 Кримінального кодексу України, тобто внесення службовою особою до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене за попередньою змовою групою осіб, вчинене у великих розмірах. А от дії приватного підприємця додатково кваліфіковані за частиною 1 статті 209 Кримінального кодексу України. Берегівська місцева прокуратура звернулася до господарського суду Закарпатської області з позовною заявою про визнання недійсним і припинення договору про надання послуг та звільнення 753 гектарів земель сільськогосподарського призначення. Вартість цих земель складає майже 202 мільйони гривень. Так, прокуратурою виявлено, що одне із державних підприємств на підставі договору про надання послуг передало фермерському господарству 753 гектари земель для посіву та вирощування сільськогосподарських культур. Проте встановлено, що цей правочин є прихованим договором оренди землі, а його зміст суперечить вимогам Цивільного кодексу України та Закону України про оренду землі. Відповідно, у результаті укладення даного договору до бюджету не надходять кошти у вигляді орендної плати. Враховуючи наведене, Берегівська місцева прокуратура звернулася до господарського суду Закарпатської області про визнання недійсним і припинення договору про надання послуг та звільнення 753 гектарів земель вартістю майже 202 мільйони гривень, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. На черговому засіданні у справі вбивства Михайла Глеби судді допитали судмедексперта, закінчили стадію вивчення письмових, аудіо та відеодоказів. Також допитали і обвинуваченого. Більше дивіться у наступному сюжеті. На минулому засіданні розпочали досліджувати письмові докази і, власне, цього разу процес продовжили. Також допитали судмедексперта, до якого у захисників обвинуваченого був ряд питань. Далі перейшли до речових доказів та відеоматеріалів. Це тільки одяг потерпілого і одяг обвинуваченого, так? Так, ваша честь. Яка ваша позиція? Є необхідність кожний доказ досліджувати, доставати обвинувачення? Ми досліджували протоколи огляду. Так, ваша честь. Ну, для мене особисто немає, так як в минулому судовому засіданні, так і під час судового слідства все оглядалось, всі знайомилися. Враховуючи те, що жодні з вказаних речей немає жодного сліда, жодного доказу причетності Дюшка, то вважаю, що дослідження таких доказів є... Тобто ми можемо обмежити з тим, що ми дослідили письмові документи, це... Так, в вказаних доказах немає жодної докази, жодного ознаки причетності Дюшка до цього злочину. Оскільки суддівська колегія попередньо вивчала протоколи огляду речових доказів, то за спільним рішенням сторін перейшли до допиту обвинуваченого. Він детально розповів свою версію подій ночі, коли було вбито Михайла Глебу. За словами обвинуваченого, він разом з таксистом з майже 12-ї години ночі шукав свого батька. Ми з ним виїхали у... Не пам'ятаю, ми поїхали з ним у Подгорино одразу. Я, чесно, не пам'ятаю, в той момент вже давно було, чесно. Ми з ним поїхали, коротше, в Подгорино із Васю. Він мене там поставив, каже, я ще пізно до знакомих, кажу, своїх. Кажу, ти довезися, кажу, у Мінфіні, до мене додому, кажу, може, тато вже прийшов.
Квітин, кажу, дам уже, кажу, я тобі буду йти, типа, на все, що по-русски, забереш його, кажу, прийдеш сідати, ну і теж ми поїдемо, так поїдемо. Колегія та адвокати потерпілої звернули увагу на те, що у обвинуваченого на час убивства було кілька телефонів. З 18 години до 22.45 у вас активні розмови кожні 2-3 хвилини з абонентом. Так. В період з 22.45 до ранку у вас було тільки один телефонний дзвінок від Віктора Чека. Так. З яким ви розмовляли вночі. О! 8.29 вам телефонує ваш батько. 8.29? Так, ранку. Де ви були? Дома. А чи вам батько ваш телефонував, що закалував, чи що? Може він вже був в міліції, може він вже з міліції мені дзвонив, я не помню, кілько його забрали, розумієте? Ну, згідно ваших показань, спочатку ви йдете на телефон батько, і спочатку да. Батько пішов, потім ви пішли, да, так? Так, все правильно. Нічого батько дзвонити на ваш телефон, що ви в нього в руках? Я без поняття. Також обвинувачений повідомив, що після затримання з ним поводились неналежним чином. Дайте мені подзвонити, ви покличте тата мені, ну, привіли, що... Бо до мене адвокат не йде, каже, ну, адвоката не є, кажу, дайте мені адвоката, він не є, не є, не є, не є, кажу, дайте мені подзвонити туди, ні, не до мене. Тобто це від моменту вашого, начебто, запрошення до відеополіції, до моменту розгляду судом по питанню про обрання запобіжного заходу. Чи давали вам якусь їжу за цей час? А, не їсти, ні, ну, ти стаканчик повинен їжу. Наразі ж на наступному судовому засіданні прокурор передасть до суду новий обвинувальний акт. Саме ж засідання відбудеться 3 жовтня о 14.00. 23 вересня 2019 року на виїзд із України в'їхав вантажний автомобіль «Івеко» із сербською реєстрацією. Громадянин Сербії, перевозячи вантаж із Росії, каучук синтетичний, планував перетнути кордони з Румунією. У результаті здійснення огляду працівниками митниці спільно з прикордонниками виявили приховану від митного контролю суміш для куріння кальяну – 51 упаковку по 1 кілограм. Прихована суміш знаходилася у кабіні водія під обшивкою. Таким чином іноземець намагався перемістити через митний кордон України товари із приховуванням від митного контролю. Угорський пес винюхав закарпатську контрабанду. Подія трапилася у Заході, а свою майстерність у пошуку сигарет показав службовий пес. Під час огляду мікроавтобусу на українських номерах залучався і службовий пес Джиджі. Собака ретельно обнюхала увесь салон автомобіля, а коли дійшла до обшивки даху, то одразу ж дала позитивний сигнал. У разі огляду у мікроавтобусі було виявлено 1500 пачок сигарет із України, а це товар на 2 мільйони форентів. Зараз угорська поліція розпочала слідство, а проти водія відкрито кримінальне провадження. Водій Ауді помер після зіткнення із Фіат. Аварія трапилася 23 вересня у місті Виноградів на вулиці Комунальна. Як розповіли у Головному управлінні Національної поліції Закарпаття, на місці працює слідчо-оперативна група, яка попередньо з'ясувала, що водію Ауді 1960 року народження стало зле і він виїхав на зустрічну смугу. Тут він зіткнувся із автівкою марки Фіат. Водій та пасажир останньої не постраждали. На жаль, водій Ауді помер у кареті швидкої допомоги. Наразі з'ясовуються усі обставини ДТП. На Перечинщині чоловік, погрожуючи ножем, пограбував пенсіонерку. Як зазначають у Головному управлінні Національної поліції Закарпаття, до них надійшло повідомлення про розбій у 72-річної місцевої мешканки. Слідчо-оперативна група з'ясувала, жінка домовилася із знайомим на вигляд чоловіком, що той купить у неї телевізор. Чоловік прийшов до пенсіонерки і почав вимагати гроші, погрожуючи ножем. Розбійник забрав 600 гривень та втік. Правоохоронці знайшли чоловіка, ним виявився 37-річний перечинець. Він уже був раніше судимий за крадіжки та грабіж. Гроші він повернув, відкрито провадження за статтею 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Наразі вирішується питання про обрання чоловіку міри запобіжного заходу. Картопля з Білорусі, здорожчання овочів восени і причини зростання цін. Наші кореспонденти пройшлися зеленим ринком та провели огляд цін на овочі борщового набору, а також крупи, олію та борошно. Тож, чи варто закупити деякі продукти раніше чи ні, дізнаєтеся за мить. Увага до цін традиційного борщового набору прикута як бізнесменів, так і пересічних українців. Що з продуктового кошика подорожчає восени, а що навпаки упаде в ціні, давайте з'ясуємо просто зараз. Ще 2 роки тому картопля впевнено трималася в статусі найдешевшої позиції серед овочевих складових українського борщу. Цієї осені це безумовний лідер зростання в ціні. Причина, кажуть продавці, не врожай.
Дорого людям дуже. Дуже дорого. Так, кілограмчик, два кілограмчика. Людей не урожай. Це, наприклад, все привозна картопля Білорусі. У нас цього року не урожай картоплі. А от морква і буряк вже тривалий час тримаються в одній ціні. Дехто з експертів навіть радить не поспішати закуповувати їх про запас, адже вони ще можуть подешевшати. Лідершем по овощах у нас морква, буряк. Нестабільні ціни, які були, такі є. Огірки, помідори, парить, за прогнозами продавців, зростуть ціні вже найближчим часом. Причина, кажуть, настання холодів. Похолодає і буде здорожчання. Приблизно 2-3 гривні, не більше. Покупці на ринку заповнювати засіки і робити запаси на зиму не поспішають. Багато хто вже давно покинув цю звичку. Так багато її потребую, і немає смислу, тому що вона портиться, все одно викидується, перебирається, немає смислу. Бо що дешевше, то і купую. Помідори. Огірки тепер подорожали. От. Капуста може бути нормально, наприклад, на борщ, на такої, то бурак. Такої. Що вигодніше брати, то й беруть. Ціни на продукти мукачівців відверто не радують. Кажуть, ніякого здешевшення не спостерігається. Та ви самі бачите, що робиться. Чим долар паде, а продукти одинакові. Ще й дорожчі. Картошка дорога, помідори, огірки. Так, все дороге, враді, бо дешево нічого немає. І за те, що дорожче, так. Я заложила навіть на зиму тільки самі необхідні такі продукти. Крупи, борошно теж у ціні не відстають. У порівняно з минулим роком багато зернових культур подорожчали. Обсяги посівів, кажуть експерти, окремих культур скоротилися. Давно не було на базарі, але бачу, здорожчали. Це прирівнюють до долара, але бачу, долар паде, а наші ціни як були, так і підвищилися. Вище, не видиш, які ціни? Там ви не видиш, як ви дивіться, 35, 25, 19, 35 кілограм, там є кілограм. То дорого взагалі. Долар паде, долар упав, як полдолар сильно. А ціни пішли вверх, картошка стоїть 11 на гідові, оп. Я тут купив 3 головки капусточки. 450 грам масла, і я вже віддав почти 170 гривень. Наразі ж експерти прогнозують навіть дефіцит картоплі. Кажуть, вони в цьому році вона або дрібна, або слабка. Станом на 23 вересня понад 1600 споживачів із Закарпатської області подали заявки на участь в акції «Твоя енергонезалежність». Відповідно до умов акції у споживачів з'явилася можливість придбати газ як товар за ціною 5 гривень 99 копійок за 1 метр кубічний. Акція триває лише до 25 вересня. Використати придбаний газ слід в опалювальний період, тобто з 1 жовтня 2019 року до 31 березня 2020 року. Замовити об'єм газу можна в центрі обслуговування клієнтів або в особистому кабінеті на сайті 104.ua. Оплату необхідно здійснити на окремий рахунок, відкритий в АБ «Укргазбанк». Якщо людина закупила газ у «Нафтогазі» по акції за ціною 5 гривень 99 копійок за метр кубічний, але в опалювальний період регульована ціна знизилася, то обрахунок проводитиметься саме за меншою ціною. Закарпатці зайняли призові місця на чемпіонаті України з кіокушинкай-кан карате. Чемпіонат України пройшов 21 вересня, а Закарпатську область представили спортсмени МК «Яструб». Як повідомив головний тренер клубу Сергій Матьковський, усі спортсмени виступили на хорошому рівні. Катерина Матьковська стала чемпіонкою України у розділі ката, а Максим Леньо виборов бронзу. Художній фільм «Мої думки тихі» українського режисера Антоніо Лукіча знімали на Закарпатті. І саме ця українська кінострічка відкриє Європейський кінофестиваль «Кін Іст Фестівал», який пройде у Люксембурзі 3 жовтня. Це буде дебют українського кіно на європейській арені, адже вітчизняні фільми вперше представлені на кінофестивалі. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра дивіться про таке. Антитерористичні навчання, завдання прикордонників, напередодні сесії, важливі рішення. Я ж буду з вами прощатись. Хорошого вам настрою та теплих осінніх вечорів. Бережіть себе. До зустрічі.